Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Шестеро осіб госпіталізували з кишковою інфекцією після святкування хрестин в ресторані «Аляска» в Тернополі. Нову тисячну купюру показали у Нацбанку. Як її виготовляють та хто на ній зображений – покажемо далі у випуску. Концерт для 70 пенсіонерів. В Тернополі відзначили Міжнародний день людей похилого віку. Кореспонденти Суспільного підготували історію пенсіонерів, які відвідують танцювальний колектив 18+. Шестеро людей із гострою кишковою інфекцією госпіталізували до Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги, розповіла завідувачка інфекційного відділення Оксана Кадубець. За її словами, люди отруїлися однаковими продуктами. 29 вересня в ресторані «Аляска» в Тернополі родина Олександра Стряба святкувала хрестини. Про те, що гості отруїлися і потрапили до лікарні, він повідомив новинам. Олександр Астріаб розповідає, ресторан замовили на 30 осіб. Симптоми отруєння відчув вночі, після святкування 30 вересня. Друга година, половина другої, почало дуже мене трясти, дуже піднялася температура до 40. Почалася блювота. За словами Олександра Астріаба, ще 12 гостей, до яких він додзвонився, мають високу температуру і ознаки отруєння, лікуються вдома. Половина з них хворі, навіть більше зараз знову. В кого було гірші форми, в кого гірші, зараз практично майже всі, ну, не в такій формі, як в нас. Все, що давали, то все їли. Ну, по-моєму, що заливне, і всі так кажуть. Переважно, хто їв заливне, переважно всі хворі. Хто не їв, ті здорові. Дзвонили в заклад, вони сказали, що ваші проблеми. У нас все ідеально. Що плануєте далі робити? Подавати їх в суд. Його сестра Марія Шахта після святкування в ресторані опинилася в лікарні. На другий день вже мені стало погано. Висока температура до 40, тошнота, пронос. Знаєте, коли заходиш в ресторан, зразу видно, що неакуратно все. Нечисто, заливне і печінка, то найбільш було вірогідно. І своє м'ясо приносили, але я своє м'ясо не їла зовсім, ні одного кусочка. А чому? Ну, знаєте, подають гарячі страви і вже м'ясний не хочеться. Завідувачка інфекційного відділення Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги Оксана Кадубець розповідає про ймовірні причини отруєння пацієнтів. Це є кишкова інфекція, значить це хворі споживали неякісні продукти. І оскільки хворі перебували в одному закладі, значить велика ймовірність, що вони саме там і споживали ці неякісні продукти. Домінували скарги на нудоту, багаторазове блювання і високу температуру тіла. На сьогодні стан хворих ще потребує медичної допомоги. В них доєдналися прояви ураження кишечника, скаржиться на діарею. І сьогоднішній діагноз цих пацієнтів – гостра кишкова інфекція, гастроентеритна форма середньої важкості. Наша знімальна група поїхала до ресторану, де 29 вересня відзначали хрестини. Наша знімальна група приїхала до ресторану «Аляска» о 13:25. За розкладом роботи ресторан мав відчинитися о 12:00, але він зачинений. І зараз під рестораном очікують працівники Держпродспоживслужби, щоб брати взірці, робити аналізи. Начальник міського управління Держпродспоживслужби Іван Гавришків розповів, чекають понад годину. Також під цим закладом знаходяться працівники обласного лабораторного центру. Ми зателефонували до директорки ресторану Анжеліки Барановської. Вона телефоном повідомила, зараз перебуває в Києві і буде там до 3 жовтня. І пояснила, чому зачинений ресторан. Я розумію, бачите, так сталося. Ми не знали, що таке в нас станеться. І я не впевнена, що дійсно наша провина на даний момент. Ми працюємо на вихідних тільки, по вихідних і тільки під замовлення. Ресторан відчинив батько директорки. Туди зайшли, щоб взяти проби працівники міського управління Держпродспоживслужби, Тернопільської державної регіональної лабораторії та обласного лабораторного центру. Сьогодні в першій половині дня до головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області надійшла оперативна інформація від Тернопільського обласного лабораторного центру про те, що до лікарів звертаються мешканці Тернополя так з схожими симптомами, які пов'язують свої хвороби з
відвідуванням одного з закладів громадського харчування міста Тернополя. Так? Тому спільно з лабораторним центром фахівці Держпродспоживслужби і фахівці нашої Тернопільської регіональної державної лабораторії виїхали сюди на місце для того, щоб відібрати зразки взірців, змивів, взірців продуктів. За словами Наталії Грисько, попередні результати аналізів будуть завтра. Марія Котенко, Світлана Шумна, Оксана Галіяш, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як повідомив новинам речник Нацполіції області Сергій Крета, інформація про отруєння надійшла на лінію 102. Наразі правоохоронці спілкуються з лікарями і госпіталізованими. Цю подію до єдиного реєстру досудових розслідувань ще не вносили, провадження не відкривали. Від 1 до 15 жовтня жителі області, які мають пільги з оплати комунальних послуг, можуть написати заяви, щоб отримувати пільгові кошти готівкою, повідомив директор департаменту соцзахисту населення Вадим Боярський. За його словами, таких пільговиків в області 160 тисяч. З 1 жовтня, з цього опалювального періоду, буде можливість пільговикам отримувати пільги готівкою. Для цього необхідно написати до 15 жовтня місцеве управління соціального захисту заяву з вказанням, куди перераховувати таку пільгу. Разом з тим, не обов'язково звертатися до управління соціального захисту, якщо громадянин, пільговик не звертається до управління соціального захисту, він буде отримувати надалі пільгу в грошовій формі через Ощадбанк. Тобто Ощадбанк буде сплачувати за житлово-комунальні послуги за пільговика. Для цього звертатися до управління соціального захисту не потрібно. Якщо ж пільговик до 15 жовтня не звернувся до управління соціального захисту для того, щоб отримувати пільгу готівкою, він отримує її через Ощадбанк. Як повідомив Вадим Боярський, умови оформлення та виплати субсидій не змінилися. Зміни стосуються лише того, що пенсіонери будуть отримувати субсидії готівкою від управління соціального захисту населення. В умовах призначення субсидії нічого не змінилося. Тобто умови призначення субсидії залишилися ті самі. І умови виплати субсидій також залишилися ті самі. Тобто частина буде отримувати в грошовій формі через Ощадбанк і в готівковій формі частина громадян, більшість громадян будуть отримувати субсидії на руки. Крім того, тільки одна невеличка зміна, що пенсіонери будуть отримувати субсидію готівкою не від управління пенсійного фонду, а від управлінь соціального захисту населення. Це не змінює нічого. Крім того, можна вибрати для всіх одержувачів субсидії, хто отримує готівкою субсидію на руки, може вибрати будь-який банк для виплати субсидії готівки. Для цього потрібно звернутися до місцевого управління соціального захисту і написати відповідну заяву. Нову тисячну купюру показали у банкнотно-монетному дворі Національного банку. Вона з'явиться в обігу 25 жовтня. Як виготовляють банкноту та хто на ній зображений, розкаже наша київська колега Влада Прізова. Перший етап виготовлення купюри – нанесення рельєфного зображення. Саме в цьому цеху друкарські машини роблять перші малюнки майбутньої банкноти. Ось ці зображення, які тут, ось вони записані, тобто вона передає сітки фарбу на папір. Інтагліо форма – це вже гравюра, вона під тиском в прямому сенсі видавлює рельєфні зображення. На лицьовому боці тисячної купюри зображений один із засновників Української академії наук – учений Володимир Вернацький. На звороті – президія Національної академії наук. Над дизайном працювали близько року. Тисячна банкнота має близько 20 ступенів захисту, розповів представник Національного банку Володимир Тищенко. Водяний знак проти світла, ви знаєте, повторює портрет Володимира Вернацького. Цифрове позначення номіналу – тисяча, теж проти світла ви можете побачити. Рельєфні елементи, портрет, позначення номіналу, знак для людей з послабленим зором. Відчувається на дотик, так звана тактильність, знак на суміщення. Якщо проти світла ви дивитесь, ви теж побачите номінал тисячу. Захисні стрічки, введена в товщу паперу, віконна, на якій видно позначення номіналу. У цій частині цеху перевіряють якість купюр. От бачите, ось помарочка, бачите? І це вже вибракована купюра. Її виріжуть, вона піде в брак. Вибраковка йде купюр на цьому пристрої. На останньому етапі виробництва суцільні аркуші ріжуть на окремі банкноти.
В одній готовій упаковці тисячних банкнот – мільйон гривень. Їх перевіряють на штрих-коди та етикетки. В обіг тисячу гривень введуть з 25 жовтня. Спочатку випустять близько 5 мільйонів таких купюр. Влада Прізова, Ігор Якубчик. Новини на Суспільному. Від сьогодні до 31 жовтня в Україні триватиме місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів та вибухівок. Про це повідомив начальник сектору контролю за обігом зброї Тернопільського відділу поліції Федір Біньковський. За його словами, у цей період власники незареєстрованої зброї зможуть здати її правоохоронцям та уникнути кримінальної відповідальності. Особи, які здадуть незареєстровану зброю, будуть мати можливість зареєструвати її в законному порядку. Здати таку зброю можна у найближчому відділенні поліції. В Тернополі, зокрема, за адресою міста Тернопіль, бульвар Шевченка, 10. Також місячник добровільної здачі зброї правоохоронці проводили у квітні цього року. Він тривав до 3 травня, каже Федір Біньковський. Він повідомив, що за цей час жителі Тернопільщини здали 217 одиниць зброї. Це 96 мисливських гладкоствольних, 40 одиниць холодної зброї і 3695 боєприпасів. Також 29 спецзасобів, зокрема 24 одиниці газової зброї і 5 пристроїв з гумовими кулями. У Тернопільському територіальному центрі соціального обслуговування населення провели зустріч з 70 пенсіонерами, якими опікується цей заклад. Її організували до Міжнародного дня людей похилого віку, який відзначають сьогодні. Зустріч розпочинає тернопільська поетеса Леся Любарська. День такий, нічого, що у косах сивина. У серці має бути радість і усмішка. Дуже не люблю це слово похилого віку, тому що в будь-якому віці вік прекрасний. Я сьогодні цей захід назвала, знаєте як? Я назвала «У похилого віку є своя краса». Ансамбль «Золоті журавки» виконує пісню «Ти моя Україна». Хай єднає людей на майбутні віки, і єдина мета, і велика родина. Керівник ансамблю Людмила Червінська каже, у колективі співають жінки, які ходять до територіального центру. Тут приходять дівчата, дуже, бачите, які вони красиві, молоді, але рахуються ніби вже старшого віку, але вони дуже гарні і вродливі, і хочуть співати. Учасниця ансамблю Мирослава Макар у територіальному центрі 5 років. Жінка розповідає історію назви колективу «Золоті журавки». Бо ми дійсно золоті, ми в такому віці, золотий вік, в такому віці хочемо співати душею, ми всі молоді і хочемо приносити людям радість, тепло. Для пенсіонерів виступив ілюзіоніст Михайло Попівчак. Завершилася зустріч концертом співачки Надії Гураль. Я завжди до вас поспішаю на запрошення. Мені надзвичайно приємно до вас приходити, тому що ви моя сама тепла, сама щира публіка. В'ячеславу Павлюку 61 рік. До територіального центру чоловік приходить більше 5 років. Каже, тут зустрів нових друзів, з якими танцює, співає та грає в боулінг. У 14 році отримав 2 інсульти. Один і другий. Я півроку не говорив і не ходив. Мене зазвали сюди. Я почав не то говорити, почав танцювати з бабушками. Я колись, будучи молодим, енергійним, я не був такий, як я зараз став. Директор територіального центру соціального обслуговування населення Віталій Харкавий каже, у відділенні денного перебування цього закладу є 1500 пенсіонерів. Для них зустрічі в День людей похилого віку проводять 5-й рік поспіль. Окрім того, за словами Віталія Харкавого, тут щодня організовують тематичні заходи. Це і майстер-класи, це і дні краси, це і різні фотосесії, як можете бачити, і різні подорожі по Тернополю, по Україні, ну і безліч інших заходів. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.
І далі історія про пенсіонерів Євгена Пежука та Майю Черник. Вони учасники молодіжної ініціативи «Файні внуки», яка проводить зустрічі для тих, кому за 50. Це майстер-класи, фотосесії, лекції та екскурсії. Зараз Майя і Євген відвідують танцювальний колектив 18+. І з ними під час тренування поспілкувався і наш кореспондент Богдан Боденчук. Це 72-річний Євген Пежук і 64-річна Майя Черник. Вони вивчають новий танець. Верх-вниз, бедрами. Супер, верх-вниз, верх-вниз. Майя Черник 43 роки працювала медичною сестрою, 5 з яких в Нігерії. 55 років вийшла на пенсію, зараз жінка живе сама. Якщо я ходила на роботу, я може не мала можливості скрізь приймати таку участь. У нас тут і поїздки є дуже цікаві, і екскурсії по місту, і я скільки всього зараз пізнала, то життя дійсно тільки починається. І танцями теж я любила танці, це мої пісні, але це було поскільки, тому що була сім'я, був дім. Була робота, треба було цим займатися. 72-річний тернополянин Євген Пежук працював машиністом тепловоза. 17 років на пенсії. З Майєю Черник танцює 3 місяці. Зараз репетирують віденський вальс. Гарна партнерка, гарно, ну, підходить мені. Весело і приємно з нею танцювати. Я, наприклад, дуже радий, що я взнав і прийшов сюди. Тому що колектив є, ми познайомилися ближче, цікавіше стало. Різні є заняття, гуртки, і йога, і танці. І зараз готуємо вечорниці. Чи танцювати хореограф Христина Куліковська каже, назву колективу 18+, пенсіонери запропонували самі. Пан Євген і пані Майя – це одні з найкращих танцівників в нашому колективі. Ми вирішили придумати якийсь більш жвавіший танець, такий, щоб запалити публіку. Складаємо такі рухи, які би могли вивчити кожен. Ті, хто і займався танцями, хто взагалі ніколи не пов'язував життя. Всім подобається. В принципі, працювати не важко, ми до кожного знаходимо підхід. Заснував молодіжну ініціативу «Файні внуки» Сергій Губарев у 2017 році. Чоловік каже, для тих, кому за 50, проводять екскурсії, фотосесії, майстер-класи. За його словами, щороку близько 1500 пенсіонерів відвідує заходи молодіжної ініціативи. Ми, як то кажуть, дуже маємо багато різних напрямків. Один з них став танцювальний. Відкрили ми цей танцювальний напрямок з віденського вальсу. Створився гарний колектив, в якому ми себе комфортно почуваємо. І наші ці підопічні, можна так сказати, теж з нами здружилися. Ми з ними, як то кажуть, стаємо мудрішими, вони з нами стають молодішими. Богдан Боденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. На сьогодні на Тернопільщині є понад 250 тисяч пенсіонерів, повідомив директор обласного департаменту соцзахисту населення Вадим Боярський. Після жеребкування учасники сідають за шахівниці. За першою шахівницею зійшлися Михайло Софіюк з Тернополя та Сава Цегипало з Кременця. Михайло Софіюк грає у шахи понад 10 років. Всі змагання ветеранські, я все беру участь, як вийшов на пенсію. Сьогодні я почав грати білими фігурами. Ну, суперник тут невдало зіграв дебют, і я десь приблизно вже на ході 10-12 його замонтував. Виграв, коротше. То 1-0 рахується. Сава Цегипало з Кременця – найстарший учасник змагань. Йому 75 років. Каже, чому програв партію. Прозівав. За другою шахівницею Віктор Юзюк з Романового села з Баразького району виграв з 1 очком партію у Петра Горпенюка з Тернополя. Спочатку було все рівно, потім я помилився і вже мав програшну позицію, повністю програшну. Але потім він помилився і в мене стала виграшна позиція. Петро Горпенюк, який першу партію програв, сказав, чому бере участь у цих змаганнях. Людовець виходить від того, бере шахи. І більше нема що казати. Граю, кажу, своє удовольствие. Суддя змагань Валерій Трембач повідомив, гра відбувається за коловою системою. Зіграють 9 турів, кожен учасник переграє з кожним. Граємо на нових електронних годинниках з додаванням часу. Тут немає нижче першого розряду учасників, є декілька кандидатів майстри. Ну, досить такий плотний гра. Тобто лідера турніру немає. Організатор змагань Павло Рудницький розповів, для чого проводять змагання серед людей похилого віку. Проводимо для того, щоб зібрати наших
досвідчених вже старших шахістів, шахматистів, щоб вони зібрались і вшанувати цих людей похилого віку, які, незважаючи на такий вік, знаходять час і можливість приїхати цей день, зібратись, не тільки зіграти шахи і шашки, але й пообговорити, зустрітись. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. І щойно ви бачили, як відбулися змагання зі швидких шахів в Тернополі. 10 учасників грали у шахову шашковому клубі «Авангард», повідомив директор обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Володимир Ванджура. За його словами, це відкриті обласні змагання серед чоловіків вікової категорії 60+. Результати сьогоднішнього турніру будуть відомі завтра. Про це повідомив організатор змагань Павло Рудницький. За його словами, обласні відкриті шахово-шашкові змагання організували до Дня людей похилого віку. Проводять їх понад 10 років. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 20:30. Залишайтеся із нами.